Заповідь. Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні милій, Щоб вони широко полі, і Дніпро і кручі, було видно було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море, кров ворожу. От тоді я і вани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражу злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пам'янути незлим тихим словом.